Вітаю, ви з Суспільним. На Тернопільщині завершується цьогорічна посівна. Сьогодні говоритимемо про те, як фермери працювали під час війни з директором департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації Володимиром Стахівим. Скажіть, як майже завершилася цьогорічна посівна? Хотів би відмітити, що аграрії дійсно вклалися. Досить нормально пройшла посівна кампанія. На сьогоднішній день можна констатувати, що десь, якщо в сукупності, це плюс в межах 2-3 тисяч гектарів буде плюс збільшення площ посів. Звичайно, що проходить трансформація структури посівних площ. Певна частина є змін, особливо в зимовому клині, озимих культур. Але в сукупності аграрії провели оптимальні терміни посівну кампанію, використали сприятливі погодні умови. На сьогоднішній день хотів би відмітити, що вони сприяли, хоч і були дощі, але весняні дощі – це тільки на плюс. Що сіяли? Більше 850 тисяч гектарів посівна площа всі категорії господарств. Якщо деталізувати, це майже половина цієї зернової культури. Зменшений посів озимих культур, але компенсовано десь частково ярими. І в сьогоднішній день Міністерство аграрної політики констатує про те, що в поточному році найбільші посівної площі – це ярої пшениці. Які проблеми довелося вирішувати фермерам під час війни? Основна проблема – це війна була. Будемо казати, саме більша проблема на сьогоднішній день, тому що вона спровокувала дуже багато проблем для аграрії. Насамперед, це ріст цін на матеріально-технічні ресурси. Ну, суттєво зросли, будемо говорити, азотна група мінеральних добрив втричі. І аграріям приходилося робити корективи як в технології вирощування, так і, будемо казати, оптимізуватися до собівартості для того, щоб все ж таки прибутковість. Наступною проблемою, найбільшою, мабуть, що це логістика. Ви бачите, що Кабінет міністрів, міністерство працює над тим, щоб все ж таки врегулювати це питання. Фермери європейських країн, будемо казати, десь побачили конкурента в наших фермерах, і тому зупинена була логістика на західній частині. Ну і, звичайно, морські порти – це проблема проблем, спровокованої російською агресією. Разом з тим, зерновий коридор все ж таки продовжили на сьогоднішній день. І надіємося, що буде продовжено, і експорт безпосередньо морським шляхом буде продовжено йти. І ви говорили, і я знаю, що фермери кажуть, що доводиться трохи економити на тому ж самому доброві, який зріс втричі. Чи не вплине це на якість посівів? Аграрії вчаться, і буквально два тижні тому ми з обласним об'єднанням Ради сільгосппідприємств вивчали досвід, будемо казати, непоганого фермера, а разом з тим навіть самі такі передові фермери казали, що да, це цікаво, це нова технологія і вноситься корективи. Тому на продуктивності покаже все ж таки погодні умови, але аграрії зробили все від себе можливе для того, щоб все ж таки було прибуткове і все ж таки був урожай. Якщо порівняти посівну з минулим роком, то ми більше сіємося чи менше? Є плюс невеличкий всієї загальної площі. Попередній рік показав, що цукрові буряки досить прибуткові. Якщо на один гектар, це найбільш прибуткова культура. Тому в поточному році десь зробили, хто мав, звичайно, технологію, зробив корективи в збільшенні площ посіву цукрового буряка. І на сьогоднішній день більше 20 тисяч гектарів ми очікуємо, що буде посіяно. Зробили корективи в сторону збільшення площ посіву сої. Тому що найбільш затратна культура в той час, все ж таки є попит на дану культуру і є все ж таки ціна, яка дозволяє працювати прибутково. І корективи, знову ж таки, зробили зменшення площ посіву кукурузи. Якщо порівнювати посівну ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Кукуруза – це пізня зернова культура, яку хоч не хоче, але все ж таки приходиться досушувати, доочищувати, і затрати йдуть великі. В основному це енергоносії, тому десь зменшили в цьому році. А остальна структура, якщо говорити про овочі і картоплю, вони практично збереглися, там 60-65 тисяч гектарів – це наша кількість посівна площа, і вона так і на сьогоднішній день збережена. Що в попередньому році, що в попередні роки. Чи допомагали нашим фермерам? Знаю, нещодавно місцевому аграрному підприємству зі США надали техніку для посівної – трактор і сівалку. Можливо, були ще якісь такі проєкти для українців? Аграріям потрібні дешеві кошти. Уряд зробив, будемо казати, все можливе для того, щоб все ж таки програма 5-7-9 запрацювала і під державні гарантії аграрії отримали кредити. Збільшили
кредитний портфель. Крім того, є партнерські Євросоюзу партнерські стосунки, це грантові програми. В садівництві, будемо казати, три проекти, посадки, де держава відшкодовує 70 на 30, тобто 70% вартості затрат на посадку саду бере на себе держава, 30% свої кошти. Практично ці три господарства вже отримали на сьогоднішній день кошти і можуть працювати. І наскільки я знаю, що найближчим часом подається ще два підприємства, подають документи на отримання грантів. Теплиці. Ну і, звичайно, мікрокредитування якраз безпосередньо вже таких дрібних фермерських господарств все ж таки, щоб підтримати. Якщо говорити про реалізацію продукції, то з нашої області вона йшла більше на експорт чи внутрішній ринок? І як на це вплинула війна? Скоротилися обсяги експорту. Основна культура, яку ми аграрії експортують, це зернові культури. Ну, для розуміння, якщо області в 2021 році вироблено 3,5 мільйона тонн зерна, в попередньому 2,6 мільйона тонн, а область споживає зі всіма переробками з кормами в межах 140-160 тисяч. Все інше – це йде експорт. Тому що це є кошти, це є валюта для держави, тому більше десь було зосереджено на це і забезпечується. Щодо цукрової сировини, то попередній рік майже 140 тисяч тонн цукру, а всього-навсього для потреб області треба багато, немало, але десь в межах до 40 тисяч. Тобто область, аграрії області, переробна промисловість забезпечують безпосередньо потреби, продовольчі потреби як області, так і в цілому держави частково. Що ще залишилося сіяти? Ну, на сьогоднішній день, якщо говорити, це практично одна культура залишилася, це гречка. І ми очікуємо, що десь в межах понад 10 тисяч гектарів її буде посіяно. Це забезпечить повні потреби області в даному продукті. Від чого залежать результати посівної? Оптимальні терміни і погодні умови, такі як сьогодні, все ж таки потребує дощику. Аграрії на сьогоднішній день досить просять дощу. Нагадаю, з нами був директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Стахів.